Доброго здоров'я. Саме здоров'я, а ще порозуміння і витримки зичу усім глядачам нашої програми. Все, що відбувається довкола нас, не може залишати байдужим. Тривожні події останніх днів даються в знаки. Посилилися симптоми тривожності у більшості людей. Як впоратися з нервовою напругою та зберегти здоров'я, розкажуть наші експерти. Неврози, розлади серцево-судинної системи останнім часом почастішали навіть у здорових людей, констатують медики. З огляду на ситуацію, лікарі рекомендують особливо вразливим людям не залишатися на самоті і частіше спілкуватися з рідними, близькими чи сусідами. Ми всі істоти біосоціальні, і на нас впливають і ці недоладності, якими трапляються навколишньому світі. Найбільше вони зачіпають тих людей, які більш вразливіші, тобто яких більш є почуття відповідальності за себе, за своїх рідних, за дітей. Багато економічними проблемами переймаються. Чому? Да тому що ж людина думає, що буде взавтра. І коли за неї хтось вирішив, що завтра буде не так, як би вона себе планувала, і це людей багатьох мучить. Звичайно, це посилює і збільшує кількість людей з неврозами. Але я б не сказав би, що їх радикально збільшується, просто воно більше проявляється. Загальна тривога, яку обумовлює нестабільність у країні, озлобленість та очікування змін, сприяють порушенню нормального психоневрологічного стану людей. Спеціалісти кажуть, що для осіб, які пережили сильні емоційні переживання, варто гуртуватися з тими, хто може відволікати їх від тривожних думок і висловити підтримку у поглядах. Чим характерна сьогоднішня ситуація? Перш за все, і для нашої території тут легше, тому що тут більш-менш одностайніші у поглядах. І тому люди користуються тим благом, яке називається колективна підтримка. Вдома розмовляють, на роботі розмовляють, і приблизно всі мають одну думку. І це людей зберігає. Бо якби ще в нас було і такий розгардіяж у поглядах на ці події, на кожній роботі і в кожній сім'ї, то була б катастрофа. Чим більше є такі перетурбації, тим більше починаємо цінити власну сім'ю. Мені здається, якраз зараз гарний час, щоб ми зміцнили свої сімейні стосунки. Краще зрозуміли, наскільки то велика цінність, що вдома немає революції, що вдома в мене завжди є тихо, спокійно, тепло і м'яко. І оце потрібно, цінити. Нині лікарі висловлюють побоювання, що незабаром може збільшитися кількість неврозів у тих людей, хто був свідком буремних подій на Майдані. Отож, занепокоєння рідних мають викликати такі симптоми близької людини. Постійний головний біль, бажання плакати, тривожність, розлади сну та втрата уваги, пришвидшене серцебиття та швидка втомлюваність. У такому випадку краще не займатися самолікуванням, а звернутися до спеціалістів. Лише вони визначать стан та порекомендують лікування. Для всіх інших медики радять намагатися організувати свій режим роботи і відпочинку, не перенапружуватись та правильно харчуватись. Оці перипетії, звичайно, вони посилюють і збільшують кількість неврозів. Але з іншої сторони, вони дають збільшення механізмів подолання цих неврозів, зміцнення сім'ї, почуття колективізму, почуття приналежності до певної групи людей, там, чи по національному, чи професійному, чи по тому художньому, немає значення. Але оце групування, воно у нас витягне звідси. Я так думаю, це і є те, що кажуть соціологи, громадянське суспільство. Тобто ми не перекладаємо на інших вирішення своїх питань. І якщо з чим скоріше ми зрозуміємо, що від нас залежить, як нам жити, тоді ми не будемо нікого звинувачувати і не будемо боятися, що завтра мені хтось зробить погано. Чи знаєте ви, що від навушників, а саме від того, скільки годин протягом дня ви витрачаєте на прослуховування музики, залежить гострота вашого слуху? Більше того, медики переконують, що година прослуховування гучних ритмів силою звуку 90 дБ, а саме таку гучність полюбляють підлітки, спричиняє незворотні процеси у вусі, а значить веде до глухоти. Що ж радять лікарі? Говоримо далі. We'll be right back.
Колись вважали, що приглухуватість притаманна лише літнім людям, у яких з віком знижується гострота слуху. Однак сучасна молодь, що зловживає гаджетами, які закладають у вушні раковини, ризикує щодня поповнювати армію глухуватих, оскільки не шкодує власні барабанні перетинки. А вони ж – ніжний інструмент, що дарує нам насолоду від світу звуків. Якщо так активно, як зараз, молоді люди будуть користуватися навушниками, то 10 мільйонів молодих людей через деякий час повністю або частково втратять свій слух. Тому батькам потрібно дивитися, щоб діти старались якнайменше носити цифрові плеєри. Причина сильного звуку. Вони підсилюють звук, тому що спокійну музику у нас ніхто не любить слухати. У нас музика повинна бути більше, ніж 70-80 дБ. І один час прослуховування плеєра з музикою більше 90 дБ дає незворотні зміни в слуху вже. Одна година, здається, зовсім небагато. Людина в навушниках на вулиці ніби існує одночасно у двох вимірах. Тіло в реальному, а слух у віртуальному. Тому ризик травмуватися зростає. Приміром, коли поруч рухається авто, особі здається, що вона на концерті поруч з гітаристом. Відтак, швидкість реакції на ситуацію довкола сповільнюється. Безпечний на звук до 60 дБ. Після 60 дБ звук вже буде шкідливим для нас. І все це залежить від часу, наскільки часу ми проводимо. Тому в деяких країнах Європи замірюють силу звуку на вулицях і стараються обмежити транспорт для того, щоб воно не перевищувало допустимі норми. Звук реактивного літака – це 120 дБ. Після 130 дБ людина може від цього звуку просто померти. Йде розрив барабанних перетинок, і людина може контузія і може померти. Виявляється, здорове вухо здатне розрізняти звуки силою у 10 дБ, шепіт – це вже 20. Крик потужністю 60 дБ викликає дискомфорт. Лікарі кажуть, що короткочасні гучні звуки організм може блокувати, але тривалий вплив шуму втомлює специфічні м'язи, і система захисту не спрацьовує. Захистити себе можна, якщо слухати музику не більше години без перерви і з гучністю, що не перевищує 60% показника рівня, а ще давати вухам відпочивати. Використовувати бірюши, бо тиша теж лікує. В нас вуха перевіряють тільки тоді, коли вони або заболіли, або йде зниження слуху. Тому бажано хоча б раз в рік попасти до свого спеціаліста отоларинголога, і коли він замітить, що зниження слуху, можна попасти до лікаря-сурдолога. З цим проблем немає. І визначити, чи є втрата слуху, чи немає, на якому рівні, чи що заважає дитині. Для того, щоб попередити надальшому зниження слуху і щоб дитина себе адекватно вела. Тут не можна забороняти дитині агресивно там слухати там плеєра, але постаратись обмежити, пояснити, що це не так добре, як ти хочеш. Тож зменшуйте гучність у навушниках ваших плеєрів, щоб чути світ довкола. А краще зніміть їх і насолоджуйтеся вже сьогодні співом птахів. Рік тому, саме наприкінці лютого, у Рівному відкрився оновлений перинатальний центр. Нещодавно тут з'явилася на світ чергова трійня. Нині ми спробуємо довідатися, як почуваються майбутні мами, породіллі та малюки в умовах оновленого, оснащеного, за останнім словом техніки, медичного закладу. Впродовж року у перинатальному центрі здійснено майже 4 тисячі операцій та пологів, здебільшого у жінок, які мали патологію вагітності чи проблеми зі здоров'ям. Лікарі кажуть, що, на жаль, нині збільшується кількість жінок, які мають певні проблеми під час вагітності. Їх зі всієї області скеровують саме до перинатального центру. За 2013 рік взагалі контингент пацієнтів з області, в першу чергу сільської, складає вже більше 75%. І тому доступність, звичайно, цієї допомоги очевидна. Майже 50% передчасних пологів з області приймає обласний перинатальний центр. Но це ще не межа, це початок. Нас саме головна мета не кількість пологів, а власне ті пологи і ті пацієнти мають бути скеровані до нас, які потребує
допомоги на третинному рівні. Днями свою триню під час операції кесарського розтину побачила і 19-річна мама Анна Кузьмич. Вона студентка РДГУ, майбутній вихователь, тому першу практику здобуватиме зі своїми крихітками. Наркозний загальний, я так надіялася, що я засну, проснусь і тоді все буде добре. Вийшло так, що я все чула, бачила і все, то трошки так мені було страшнувато. Але нічого, чула, як дітки плачуть, все це. То, якщо чесно, зараз не шкодую, що робили такий наркоз. Дітки Анни, двоє хлопчиків та дівчинка, народилися недоношеними, з вагою тіла від 1 кілограма 100 грамів. Тому перебувають у відділенні інтенсивної терапії новонароджених. Лікарі кажуть, щойно немовлята почнуть самостійно їсти та дихати, їх переведуть до мами. Та у цьому відділенні виходжують і малюків, яких називають глибоко недоношеними, з масою тіла 500 грамів. Лише впродовж року, крім одноплідних пологів, у перинатальному народилося 101 двійня та 4 трійні. Чимало вагітних воліють народжувати саме у перинатальному. Та медики змушені багатьом відмовляти, оскільки вже нині центр переповнений. Має 4 напрямки госпіталізації жінок. Це перші, які мають відхилення в стані здоров'я жінок вагітних. Другі, які мають ускладнений перебіг вагітності. Третій напрямок – це внутріутробні стади плоду, які мають бути госпіталізовані вагітні з цими плодами, бо найкращий шлях госпіталізації пацієнта – новонародженого, це так зване інутері, тобто в матці вагітної. Тому ми намагаємося як можна більше і своєчасно скеровувати тих жінок на розродження, які потребують у нас. І четвертий напрямок – це вже госпіталізація новонароджених. А дітей Анни, яких вони з чоловіком нарекли Іванком, Вадимом та Іларією, охрестив священник. Зичимо їм і батькам терпіння, здоров'я та щасливого майбутнього. Нехай усі малюки, які народилися у цьому перинатальному центрі, та, звісно, в інших теж, будуть життєрадісними, бадьорими та щасливими. І нехай їхнє майбутнє ніщо не затьмарює. А на сьогодні все. Будьте здорові!